На кількох гектарах заповідної зони соснового лісу знаходиться чудове оздоровче містечко для дітлахів. Це обласний дитячий санаторій «Руська Поляна». Його профіль – протитуберкульозний пульмонологічний. Це єдиний оздоровчий дитячий протитуберкульозний заклад на Черкащині. З нагоди Міжнародного дня боротьби проти туберкульозу сюди завітали благодійники. Понад 20 років тому було започатковано програму співпраці санаторію з Червоним Хрестом. За цей період благодійною організацією було направлено на оздоровлення понад 4 тисячі дітей. Голова Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста Іван Греченко тут частий гість. І цього разу благодійники завітали з подарунками. А ще для дітей організували безпрограшну лотерею. У нашому санаторії «Руська Поляна» значна подія. Традиційно вже в день Міжнародний день боротьби з туберкульозом до нас приїжджають гості Товариства Червоного Хреста на чолі з керівником Іваном Івановичем Греченко. І ми проводимо для дітей фактично свято. Хоч цей день і не є святковим, але проводимо для них свято. Забезпечуємо їх додатково спортивними товарами, інвентарем. Проводимо різні заходи. І лотерею. До речі, сьогоднішня лотерея це була безпрограшна, і всі діти виграли для себе призи, причому дуже гарні. Щороку обласна організація Товариства Червоного Хреста проводить акцію по збору коштів. І ось ми розповсюджуємо благодійні квитки. В цьому році ми вирішили такий напрямок зробити дитячий. Організували конкурс малюнків на базі санаторію, котрі діти зробили, і ось вибрали найкращі три малюнки і принесли їх на квиток. І ось у нас три варіанти. Дуже гарно. Вони різні, різного номіналу, да? 5 гривень, 2 гривні для дітей і 5 гривень і 10 гривень для дорослих. Ну, я вважаю, ось така сама гарна дитячий малюнок. Людина починається з добра. Дитячі малюнки і твори добро для школярів. Дуже гарно. Сьогодні ми з дітками проводимо цю акцію, показуємо їм, провели безпрограшну лотерею, зібрали кошти для підтримки дітей із малозабезпечених сімей, для підтримки дітей із сімей вимушених переселенців. А ще ти виграв? Бинт. Бинт. Потрібна річ. А скажи, будь ласка, як тобі тут відпочивається? Нормально. Ти спортсмен? Угу. Мене звати Аня, я з міста Кам'янки. Я в цьому санаторії неодноразово. Мені тут подобається, тут добрі вихователі, добре харчуюся, лікування добре, школа добре. Ну і все, мені тут дуже все подобається. Тебе тут багато друзів? Так, да, дуже багато друзів. Які процедури проходиш? ЛФК проходжу, магніт. Інгаляцію. Як себе почуваєш? Добре почуваю, мені тут дуже подобається. А яке в тебе захоплення є? Захоплення? Я люблю співати, займатися спортом і дружити. І дуже гарно співаєш. Да, дякую. Мене звати Тимур, я з міста Шпола, Черкаська область. Я в цьому санаторії неодноразово, мені тут подобається, хороше харчування, лікування, профілактики. Одним словом, все подобається. Займаюся спортом, легкоатлетикою більше, приділяю увагу більше. Граю на гітарі, співаю. Ще мрієш сюди приїхати? Так. Да. Як ти вважаєш, такі санаторії потрібні і чому? Потрібні, тому що тут можна лікувати, відпочивати. І навчатися. І навчатись, так, да, одноразово. Щоб все в тебе було добре. Дякую. Я виграла дільфіна. Дуже добрий, хороший. Згадка про море. Була коли на морі? Да, була на морі. Понад 2000 волонтерів по пропаганді здорового способу життя було підготовлено в санаторії. Вони підтримують цінності та цілі волонтерського руху, допомагають тим, хто потребує підтримки, знаходять друзів, розвивають творчі здібності.
що ти про Червоний Хрест знаєш? Що Червоний Хрест допомагає людям і лікує від хвороб. Ти в санаторії вперше? Да. А звідки приїхав? З Черкас. Познайомився, багато друзів у тебе тут. Да. Постійно вони приїжджають до нас, підтримують, нам привозять всякі подарунки, ми дуже їм вдячні. Приїжджали працівники Червоного Хреста, вони провели нам лотерею, в якій нам давали карточки, ми обмінювали їх на подарунки. Дуже мені сподобалось, тому що були дуже багато різних подарунків, цікаві подарунки були, ігри різні, журнали, каблучки. А що ти виграла? Я виграла каблучку. Ой, яка красива серце. А що там зображено? Дівчинка? Жасмін. Протягом 60 років у санаторії оздоровлено 120 тисяч дітей. Лікарі санаторію атестовані на вищу та першу категорії. Вони проходять стажування у кращих клініках України. Поліпшенню стану здоров'я дітлахів сприяють сучасні методики лікування, чисте лісове повітря, висока якість обслуговування, харчування, а ще позитивні емоції. Для кожного знайдеться час для улюбленої справи в часи дозвілля. Тут працюють різноманітні гуртки, традиційні виставки робіт дітлахів, які оздоровлюються в санаторії. Завжди яскраві, оригінальні. Кожна робота – то цікава історія, втілення мрії, а тому творіння дітей випромінюють радість. У нас в санаторії різноманітні гуртки присутні, тому що і гурток образотворчого мистецтва, наш художник Сергій Іванович завідує цим гуртком, він займається з дітками, вони роблять вироби, оці досточки різні, будиночки, це все виконують діти своїми руками. Він їм допомагає, розповідає як. Також гурток з квілінгу, Тетяна Володимирівна у нас організувала, вони картини гарні виконують з дітками. Багато картин, звичайно, діти забирають додому, тому що вони роблять, вони стараються, роблять батькам. І залишають тут на пам'ять деякі. Деякі, звичайно, залишають, щоб можна було показати їхню роботу. І постійно виставки, і все нове. Да, і повчальні виставки. Кожного разу в нас нові вироби, да. Ми виставляємо, не виставляємо один вироб. Наше здоров'я в наших руках, так. Пишуть діти. Багато плакатів також вони роблять за здоровий спосіб життя, ну це основна тема. І скажи ні палінню. Ну також ні палінню, про боротьбу з туберкульозом, звичайно ж. Ще багато виробів, звичайно, виконують із салфеток, з паперу, з кольорового, з картону. Все. Чим дітей можна зацікавити, все стараємося, щоб в них виходило. Діти на сьогодні забезпечені всім необхідним. Вони мають достатнє харчування, харчуються діти на 40 гривень в середньому, і воно шестиразове. Те, що воно достатнє, ви можете побачити, що діти навіть не з'їдають те, що їм дається. Діти забезпечені комфортним перебуванням, лікуванням, навчаються в школі, проводять дозвілля з досвідченими вчителями і вихователями згідно їх інтересів і в гуртках. Я приїхала з міста Шпола. Тут я вже сьомий раз, мені тут дуже подобається. Маю лікувальні процедури, які корисні для здоров'я, як ЛФК, масаж, УВЧ, інгаляція. Я дуже, подобається мені тут дуже, подобається ставлення вчителів та вихователів до дітей. Кожного дня врачі оглядають дітей, медсестри дивляться, спостерігають за дітьми. Нянечки кожного дня убирають в кімнатах для комфортного життя в кімнатах для дітей. Кожного дня проходять у нас заходи різні, спортивні, для дівчат, для хлопців, козачок, господарочка. Мені дуже подобається навчатися в школі, як біологія, географія, історія. Я підвищила свої знання тут. І хочу винести подяку вчителям, вихователям, всім працівникам санаторію за їхню любов і підтримку до нас. І планую неодноразово ще побувати в санаторії, як Руська Поляна. Ці вироби ми робили разом, з нашими вихователями та вчителями на різних гуртках. Вони нас навчають, як правильно його робити, клеїти. Наприклад, серце, тут пінопласт, воно вирізано в формі серця, і береться салфетка, ну, накручується так, ну, на... Да. Накручується на паличку і вставає. І сюди так вставляється, і потім воно виходить так гарно. Диво яке. Да. Це з ленточок. А як робиться? Розкажи.
Ти кажи, що ти робиш. Береться пінопласт або мило, щоб воно пахло. Вставляється туди булавки, ленточками обмотується, робляться теж з ленточок, розочки всякі. І воно тоді виходить як аромат для кімнати. Яке диво. А квіти які гарні. Це ми також робили з ленточок, скручували його, ну, так клеїли і вийшло. Багато часу потрібно, щоб зробити таке диво? Багато часу потрібно, щоб його зробити, але не важко його робити. Цю картину я робила з Тетяною Володимирівною і ще своїми друзями, з дівчатками. Але вони, на жаль, поїхали отсюди, і деякі діти є. А картина залишиться подарунок санаторію? Так, санаторію. Її робити геть не важко. Ось ще одна дівчинка, вона теж робила цю картину. Просто паличкою, ну, спеціальною, накручуємо такий з кольорової бумаги, як стрічечки. І тоді от, пальчиками робимо якусь фігуру, наприклад, або отаку квіточку, або отаку ріжемо. Для цього часу взагалі потрібно мало. Коли ви робили цю картину, мабуть, мріяли про літо, так? Так, дуже хочеться літа, вже набрид холод, дуже хочеться літа. Ми, знаю, сиділи, думали, що таке гарне зробити, зробили таку красиву картину. Це вам вдалося? Дякую. Це вижигання на досточці. Це твоя робота? Так. Да. А зробив тут у санаторії? Так. Да. У вас є вчителі, які навчають? Мені допомагав Сергій Іванович вижигати досточку. Дуже гарно. А що ти виграв сьогодні? Мавпочку. Подобається тобі вона? Да. Це твій талісман, так, буде? Да. Так. Як тобі тут відпочивається? Гарно. Це мені допомагала вчителька Наталя Миколаївна. Я з нею робив цю роботу. Платівка, звичайно, стара платівка, і вона отримала друге життя, да? Так. А що тут зображено? І кавунчик бачу. І виноград, і вишенька, і морква. Мені подобається тут, і мені подобається лотерея. Я ось що виграла. Цей бантик і колечко. Ой, тобі пощастило. І я хочу привіт передати своєму папі і мамі. А скажи, як тобі тут відпочивається? Мені тут сильно хорошо, і мені тут подобається. А що саме подобається? Все тут подобається. І відпочинок. І лікують тут? Так, тут сильно хорошо. І ти приїдеш ще? Я приїду сюди літом. Я дуже люблю санаторій. Я був вже багато раз, в цьому вже я в санаторії вже другий раз. І мені дуже подобається лотерея. Я сьогодні виграв журнал «Юний моделіст». Мабуть, це тобі дуже до душі. Ти займаєшся моделюванням чи ні? Так. А що ти змоделював вже? Я ще виграв вчора, так теж «Юний моделіст», там треба замка скласти. Я вже вирізав і почав вже складати «Юний моделіст». Отримав грамоту за перше місце з настільного тенісу і також сертифікат волонтера. А що означає волонтер? Ти волонтерством займаєшся ще? Що ти робиш? Допомагати бідним людям, які потребують допомоги. Лікарі, вихователі, всі працівники санаторію роблять все можливе для того, щоб діти почували себе тут комфортно, щоб лікування приносило позитивні результати і щоб діти були як вдома. Я тут уже четвертий раз виграла отакий приз. Мені він до душі подобається. Я люблю співати, мені подобається цьому санаторію. Я в цьому санаторії вже четвертий раз. Працівники санаторію разом з головним лікарем Леонідом Івановичем Лащенком радіють, коли мрії втілюються в життя. Санаторій розвивається за рахунок благодійників.
Ці люди розуміють, що діти – то майбутнє України. Про них треба дбати, а добрі справи самі говорять про себе. Системна робота департаменту охорони здоров'я і колективу санаторію нашого на протязі останніх років проведені значні обсяги робіт по ремонтам. Ми виграли декілька грантів і по забезпеченню санаторії. І тому на сьогодні санаторій забезпечений всім необхідним обладнанням від простого до складного, те, що необхідно нам, щоб дотримуватись протоколів лікування і медикаменти. Діти в нас забезпечуються медикаментами безкоштовно. А ви були свідками того, що корпус у нас надсучасний. Достатньо невеликого запаху, який виникне постстороннього, і включається сигналізація. Це охоронна пожежна сигналізація, яка спрацьовує на пульті в Черкасах. І якщо уточняю, чи це спрацювання, чи це виникла якась надзвичайна ситуація, щоб до нас виїхала бригада. Цей корпус, в якому ми знаходимося, відремонтований за кошти посольства Сполучених Штатів Америки 3 роки назад. І діти мають сучасні умови, забезпечені в кожній палаті, ви бачили, є вода для того, щоб діти могли вмитися, палати на 2 ліжка. В частині палат є кондиціонер і душові кабіни. Це умови 3-зіркового готелю. В санаторії, до того ж, є соляна печера, де діти отримують сучасне лікування. Ми обладнали в 2007 році, доставили соляні брили з Солотвину, їх розрізали, і вона, це як цегла, повністю вона обмурована, ця кімната, цими брилами. І там, де неможливо облаштувати її брилами, наприклад, потолок, він напилений сіллю. І діти отримують таке важливе для них лікування. Відремонтували водозабезпечення санаторію. За рахунок коштів департаменту надзвичайних ситуацій ми поміняли башту водонапірну, відремонтували свердловини і водогін. В кінці року ми також замінили котли в котельні. І тепер ми незалежні від газу. У нас котли на дровах. І якщо їх не вистачає, ми взимку можемо назбирати в лісі якийсь хворост і допомогти нашим операторам, які працюють. До речі, ми так і робили. В цьому році в нас опалення було найкраще за останні роки, тому що газ – це є газ. Завжди його контролюють, скільки спалюється, а тут ми могли спалювати рештки, які являються відходами нашого виробництва. Це прибирання, списані якісь речі могли спалювати там в котлах, наприклад, матраси. І, до речі, вони дають багато тепла. Єдина проблема, найбільша в даний момент, це доставка дітей з віддалених куточків нашої області. Батьки зараз не мають достатніх коштів, щоб привезти дітей на лікування. І тому ми звернулися до Червоного Хреста і вирішили сьогодні, що товариство Червоного Хреста зможе нам допомагати хоча б доставляти дітей з дальних куточків області, організовано, очевидно, автобусами. І це вирішить проблему лікування значної кількості дітей. Є проблема, що діти приїжджають, зошитів немає, там інше. Тому ми обговорили з Лідою Івановичем всі питання з працівниками. Якраз заодно в них і пройшли вибори. У нас зараз звіти і вибори йдуть у первинних організаціях. Обрали голову первинної організації товариства Червоного Хреста і обсудили всі проблемні питання. Я думаю, що ми будемо вирішувати, бо це добра, це свята справа, це майбутнє нашої батьківщини. Як здорові діти будуть. Іван Іванович, у часи нелегкі все робиться для того, щоб діти мали дитинство. Дитинство, да. Я вам дякую, що через засоби масової інформації ви висвітлюєте це. І що жителі області так активно приймають участь у сплаті членських внесків, благодійних акцій. Сьогодні для дітей провели благодійну акцію.
значить, то що люди побачили, що куди ці кошти йдуть, якщо люди були дуже щасливі, подаруночки отримали. Такі прекрасні. Складні часи переживає Україна, але діти повинні мати дитинство. І від дорослих так багато залежить, щоб посмішка малечі осяяла весь світ. Але часом дітлахи не мають елементарного. Їхні родини живуть за межею бідності. І тоді приходять на допомогу благодійники. Хочу звернутися, користуючись нагадою, до жителів області, членів товариства Червоного Хреста, щоб приймали участь у тих благодійних акціях, які проводяться зараз. От ми провели цей захід на базі санаторію, наслідуючи до Дня захисту дітей і інші. Ми так 8-9 заходів щорічно проводимо, а зараз у нас 48 дітей-сиріт, які в цьому році йдуть до першого класу. От проводимо захід, нас підтримує обласна державна адміністрація, обласна рада, трошки коштами, але збираємо за рахунок благодійних внесків, оздоровимо цих дітей на базі санаторії «Сосновий Бір». І плануємо, що придбаємо їм шкільну форму, білизну, одяг, взуття, ранці, все ранці, щоб він із санаторія вже мог йти до школи. Пане Іванович, а скільки дітей переселенців? Переселенців сьогодні в нас 2228 дітей. Як зараз навіть в санаторії знаходяться діти із переселенців. Не тільки тих, що в Черкасах, а із районів нашої області. І ми таку роботу проводимо, значить, часто зустрічаємося з переселенцями. І ці питання, я думаю, що проблем у нас не буде, як і запевнив головний лікар, що проблем зі здоров'ям дітей-переселенців, так як і інших дітей, не буде. Так влаштовано життя. Добро породжує добро. У санаторії оздоровлюються і діти зі сходу України, де нині йдуть запеклі бої за нашу вітчизну. Вони здружилися з дітлахами із Черкащини. А всі разом не можуть зрозуміти, чому дехто із дорослих вибирає війну замість миру, темінь замість світла. А діти мріють, щоб лунали пісні, щоб родина була разом, всі були здорові і щасливі, щоб поруч були справжні друзі, і якнайшвидше прийшла весна. І був мир, а Україна розквітла. Про це і співають, і мріють, і вірять, що так воно і буде. У мене є велика мрія сидіти за штурваном літака. Мрія крилата, мрія, дати нам зустріч сонячним теплом. Вірю сьогодні, вірю, що будуть хмари в мене під крилом. Мрія крилата, мрія. Друзі завжди підтримають тебе.